Забігові на дистанції 60 метрів з бар'єрами. Немає фальстарту. Джейсон Йозеф по четвертій доріжці мчить до перемоги. І дуже відстав Асьєр Мартінес. Виграє Джейсон Йозеф. Був найкращим у фіналі. І також йому немає рівних. І у фінальному забігу його результат 7.48. 7.48 час переможця. Один з найкращих результатів поточного сезону. Третє місце у заліку поточного сезону. І цікаво, що ж там сталося з Мартінесом, чому він так відстав. Він зачепив трохи перший бар'єр, збив третій, збив останній бар'єр. І тут вже остаточно він вибув із числа претендентів на нагороди. Виграє Джейсон Джозеф. 7.48. Майкл Діксон зі Сполучених Штатів Америки на другому місці із повторенням особистого рекорду 7.53, також 7.53 і третє місце у Паскаля Мартіно Лагарда з Франції. Кшиштоф Кіліан, поляк, на четвертому місці. Асьєр Мартінес, невдаха фінального забігу, на п'ятому місці. І Луїс Ролінс зі Сполучених Штатів Америки шостий. Що ж, завершується змагання у Парижі, завершується великий легкоатлетичний день. Ще раз вітаю всіх із перемогою Ярослави Могучих на змаганнях у Меці з новим рекордом сезону у стрибках у висоту 2.02.